НАБУ розшукує вовка. Бюро попросило про допомогу Інтерпол. Колишнього очільника Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та ЖКГ Дмитра Вовка підозрюють, я нагадаю, у розробці формули «Роттердам плюс», яка спричинила підвищення ціни імпортованого вугілля. А це, у свою чергу, вплинуло на вартість електроенергії. Сам Вовк, який, за даними ЗМІ, нині перебуває у Брюсселі, усі звинувачення спростовує. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що вважає дії слідчих заангажованими, а у формулі «Роттердам плюс» не бачить нічого незаконного. Мовляв, є навіть відповідні рішення суддів.